Він з самого дитинства, з 3 місяців, названий патрон. Ім'я йому придумав син. Звичайно, скажімо, хотів би він більше часу з ним може проводити, але він розуміє, яку ми приносимо користь нашій державі. Ви бачите, які сюрпризи. Міна може ховатися там, де не очікуєш. Ми не проводимо годинами лекцій, бо це нудно, довго, незрозуміло. Ми беремо 15 хвилин, де через розмову з патроном розповідаємо реальні історії з життя, щоб наші діти знали ці заповітні 3 правила. Це не чіпай, не підходь, зателефонуй. Ми працювали під обстрілами, працювали, не були розбиті боєприпаси. Він гавкав, або сідав просто, якщо щось знаходить цікаве, і чекає, коли до нього підійдуть. Ми працюємо, могли нормально жити, діти, ходити в школу, на річку, кататися на велосипедах, грати м'яча.